сумніватись, що знайдеться дитина, яка б не любила і не чекала новорічних свят, не варто. Одним із перших приходить День Святого Миколая, який приносить подарунки слухняним і чемним. На Черкащині триває марафон доброти. І в рамках цієї акції представники влади різних рівнів відвідують інтернатні заклади на території області. У Смілі працює дві таких школи. У Смілянській спеціальній школі на гостей чекали з нетерпінням. Хочеться вас привітати з прийдешнім святом Святого Миколая. Святий Миколай – це покровитель діток, це такий святий, який завжди виконує бажання. От, і ми сьогодні в такій ролі теж, я думаю, виконали якісь маленькі ваші бажання, привезли вам солодке. Хочеться вам побажати завжди мати мрію, завжди прямувати до своєї мрії, і щоб все у вас в житті було добре. Шановні діти, педагоги, вітаємо вас з прийдешнім святом Святого Миколая. Святий Миколай Чудотворець, це завжди він був, є, залишається і буде оберігателем дітей і покровителем дітей. Тому бажаємо вам наснаги, успіхів, дійсно мріяти, впевненості в своїх силах. І нехай у вас всі ваші бажання потаємні, і не тільки потаємні, і звичайні буденні, нехай здійсняться. Дозвольте також приєднатися до всіх теплих побажань. Ми вас любимо, цінуємо. От, знаєте, хочу порадити, завжди мрійте. Мрійте як і в юному віці, так і в дорослому. Повірте, мрії збуваються, і це дуже важливо, мати мрію, мати мету і завжди до неї йти. Я впевнений і вірю, що у вас все збудеться так, як ви цього захочете. Головне, вірте в себе. І рухайтесь завжди прямо, прямо, прямо. Всього вас найкращого. З наступаючими вам святами. Ми вас також віримо. У вас все вийде. Далі делегація з подарунками завітала у стіни спеціалізованої мистецької школи-інтернату. Їх вихованці, як і всі діти, з нетерпінням чекають на свято Миколая та подарунки. Але і самі часу не гають. Теж, як творчі люди, своїми руками творять багато гарних і корисних речей. Тож і гостям навзаєм дарують сувеніри, що виготовили на заняттях з гончарства. Зі сімнички ми робили свої руками і можемо вам подарувати. Не можемо, а хочемо, напевно. Да, хочемо подарувати вам ці сільнички. Приїжджайте до нас ще. Да. Даруємо. Даруємо? Даруємо. Ви вам привезли гостинці в колодки, там приходять. Все таке добреньке. То вітаю вас з Миколайчиком. Посадовці поспілкувалися з юними майстрами, побажали дітям здійснення всіх їхніх мрій та сподівань, гарно вчитися та поважати своїх наставників. Гостям цікаво було побачити, як учні-митці своїми руками вчаться творити красу. У спеціалізованій мистецькій школі учні і гончарством займаються, і танцями, і соломоплетінням. Роботи дітей викликають захоплення. Оце все зроблено з соломи. От все дітьми дуже люблять плести солому. Вінки. Пані Валерія, приміряйте. Я кажу, ну, звичайно, отой буде багатий. Я сьогодні вже міряла шапочку. Роботи, що виготовляють діти, не лише гарні, а й практичні. Їх можна використовувати як обереги, як елементи оздоблення нарядних образів і як декор у приміщеннях. Ми відроджуємо все те, що забуте. Забуте вже давно, те саме. З листями робимо кукурузи, соломи в нас багато, дуже багато іграшок, ось народних іграшок. Вони ж кожна має назву, кожна має значення. Посадовці завітали у заклад із подарунками для учнів, а вийшли і самі, отримавши часточку теплоти дитячих сердець. Це свято минає, але залишає у серці всіх добро і надію. Бо свято Миколая – це не лише дата у календарі, а уособлення благодійності і безкорисливих справ.